День Святого Валентина. Привіт, мої кохані! Сьогодні буде відео про День Святого Валентина, а точніше сказати, це буде відео про парфуми для мізантропів. А ви на каналі Ноти Плоті, і я Мартіша, художник-перформер та парфумерна любительниця. Стрічка наповнена сьогодні різноманітними парфумами для того, щоб спокусити, щоб провести класний час, щоб то, щоб все, щоб зробити щось для свого коханого. А що робити людям, у котрих нема свого коханого? Вони вбиті або вони десь розсипані по світу, якщо ваше серце обливається кров'ю, потом, сльозьми, сечею або ще якимось дивним, нестандартним або дуже стандартним і зрозумілим соціальним брудом, а на вас тиснуть і тиснуть. Тому і я пропоную вам сьогодні не переживати, не страждати, не плакати. Ви можете вже це зробити десь так, щоб ніхто вас не бачив, не чув. Але якщо ви хочете бути почутими, теж також окей. Я до того, що я не кличу вас ненавидіти, не любити, не приймати кохання, бо це класно. Це подарунок долі, це подарунок вашої зрілості, це подарунок від інших людей. І це і любов, це єдине, заради чого ми можемо жити. І вперше давайте не забувати про себе. Але що, якщо трапилось так, що ви одні? Ну, одні ви і все, ну нема у вас нікого. А цей Валентин вас вже настільки заїбав, що у вас нема змоги терпіти цю всю херню. Особливо, якщо ви намагаєтесь якось побудувати відносини з людиною, якоюсь нестабільною, людиною травмованою, якщо ви є цією травмованою людиною, якщо ваш партнер не має змоги, не має сил, не має цікавості, не має достатньої кількості любові, не має розуміння до того, що вам потрібна допомога, або ви є цією людиною. Або якщо просто ви перебуваєте на зараз у такому своєму стані, коли ви просто не любите, коротше, людей, хто це все робить, цей прожекшн надзвичайного кохання, особливо, в першу чергу, якщо це щось показне. А ми живемо в показному світі, ви можете вибирати, чи належати до цього світу, чи ні. Я вибираю до нього не належати, хоча вже ж куди дівати жіночу душу, вона романтична і все таке. Ну, хто ці люди? Всі люди, хто працюють на Дурнєва, і, а вже ж, давайте почнемо. У мене сьогодні буде 5 таких ароматів. Аромати, котрі вам подобаються, мені подобаються. Буде тільки 2, що мені тут не заходять, не зайшли, але коли хочеться помсти, коли хочеться оцієї отрути, розпустити її, але не вбити, ну, треба одягати такі парфуми. Коротше, я хочу почати сьогодні з одного з моїх найулюбленіших брендів. Дякую моєму товаришу з Америки, що розповів мені про цей бренд, що познайомив мене саме з цим конкретним парфумом. Я обожнюю цей парфум, але він викликає доволі дивні і доволі протирічні, оце слово, викликає у людей таке здивування. Ну, я обожнюю його, особливо на чоловіках. Можливо, на мені, як на жінці, він звучить дивно і трошки контроверсійно. Ну, бо вважається, що якщо я вагіна, то я повинна якимись розовими поні пахнути, і аромат повинен тільки стачати. Всі забувають, що ми пісням какаємо, все таке. Ми всі люди, але це не значить, що треба, а вже ж це, переходити якісь кордони в особистих відносинах. Давайте все-таки інтимність зберігати. Ну, що я хочу сказати? В мене, на жаль, нема зараз флакону. Тому хто дивиться на мене зараз, і хто дуже-дуже-дуже сильно мене любить, або дуже-дуже ненавидить, будь ласка, хочу цей флакон. Оцей ось флакон. Бо це Hiram Green і це Хайд. В мене Хайд у маленькій оцій мінзурочці. Ну, я так його люблю, це надзвичайність парфумисько. Це просто який культурний акт, клянусь. Це нанесу його, бо не нанести його неможливо. Він так офігенсько пахне, Боже. Знаєте, що найголосніше в цьому парфумі? Тут тваринність, тут дьоготь, а я обожнюю цей дьоготь. Мені так він подобається в парфумах. Це про якусь байкерську таку куртку, про якісь смоли, це про задимленість оцієї дьогтя цього. Це як оце прям дьогтярне мило, котре я колись купувала, і котре зараз заказую з України. Надзвичайний дим, шкіра, трошки чорносливу, не дивлячись на офіційну палітру, котру ви можете подивитися, але я також роблю інколи помилку, заглядаючи цю палітру, перш ніж взагалі купити парфум. Треба від цієї помилки, від цієї звички якось відкараскатися.
Обожнюю цей парфум, сидить безкінечно довго. Це як наче, знаєте, в березовій рощі, як наче пожежа якась така відбулась. Він дуже для мене сексуально активний, саме коли я його відчуваю. На собі, ну, в мене чогось слюна виділяється, знаєте, мене чогось трошки повертає цей парфум в Криворізьке метро. А хто був в Кривому Розі, в моєму місті, знає, що у нас метро це не дуже зовсім метро, бо там у нас немає вагонів, у нас є оці потяги, електрички, ні, не електрички, як вони, тролейбуси, трамваї, котрі ходять по коліях. Ну, це типу метро. Але є ж метро, ну, таке величезне місце, що говорить. Боже, як я люблю це просто надзвичайний аромат, це така класнючість, ви знаєте, а вже ж, я повернусь до свого контенту. І, до речі, в мене також є англомовний канал, який називається In Fragrance Delicto. Підписуйтесь на нього, бо там я трошки закинула його, але я почну його знову розкачувати. Там я говорю про парфуми крізь призму мистецтва, українського мистецтва зазвичай, того, що хочу, щоб англомовні люди по всьому світу, так, мене там небагатько підписників, але ну, що поробиш, мені за підписниками гонюсь. Хоча скажу вам, підпишись на канал. Ну, коротше. І там я говорю про парфуми через мистецтво. І так от повернусь до цього. І цей хірамрінчик мені, знаєте, дуже сильно нагадує Іллю Чичкана, не знаю, як правильно сказати, але це такий чувак, що народився в 1967 році у Києві. Він був причетний до руху нової хвилі, транс-авангардист. Дуже рекомендую вас ознайомити з його серією, котра мені нагадує цей парфум. А чого? Бо називається ця серія найвідоміший з його циклів. Це називається це називається у нас мавп'яче дерево, або англійською monkey wood. Це така штука, де він перетворив відомих людей в мавп. І оця тваринність, оці шкіряні одежі, в котрі одягнуті деякі з цих мавп, і оця тварина, оця дьоготь, оцей, мені прям наштовхує на цю серію його картин. Дуже рекомендую вам ознайомитись. Прикольний, класний чувак, офігенський. Ну, така, знаєте, такий символ опору радянським культурним інституціям. Наступний парфум з цієї підбірки, з цієї п'ятірки, для таких людей, в настрої котрих перебуваю зараз я, і ще, я впевнена, багатько людей, ну, то ми про мезантропів і говоримо. Наступний парфум, це в мене буде зоологіст Макаки Apple, окей? Макакове яблуко макаки, це від зоологіста. Також хочу цей собі парфум, обожнюю зоологіст. Мені подобаються такі аромати. Також, якщо хочеш, я ось отут, якщо в тебе є флакон, і ти не знаєш, куди його діти, я його прям заберу. Мені дуже подобається. Коротше, цей парфум, на жаль, в мене в манюні штуки, отак. І настільки він мені подобається, я його вже зносила 100-500 років назад, але щоб не забути цей чудовий аромат, котрий можна просто вбити людей навколо себе. Але не спочатку, Боже, бо це аромат про ладан, це про зелений яблучний старт. Такий зелений, він не солодкий, він трошки мені йодістий віддає, він тваринний. Він впадає в оці гарні офігенські анімалістичні ноти, котрі я просто обожнюю. І при всьому при того в ньому немає цю пісічної такої бази, котра є, наприклад, в Насомато у Алессандро Гуальтьєрі, але в зоологісті вона, я б сказала, більш витончена, окей? Вона є в неї хіть, похоть. Є в неї оця хіть, але нема урінальності. І що мені це подобається? Це такий класнючий аромат, котрий, ну, прям дуже-дуже сильно стартує цим зеленим яблуком. Офігенський. Трошки мені чогось тут ще віддає цим лавандою. Класний аромат, дуже довго сидить, класний, офігенський, просто аромат скандал. Така, знаєте, інтелектуальна анімалістика, отак би я б її назвала. Отак от. Класний аромат. І на жінках, і на чоловіках сидить офігенсько. Я його на собі просто обожнюю. Навіть влітку обожнюю. І, а вже ж, якщо порівняти цей аромат з мистецтвом, я б сьогодні порівняла його з перформером. Окей, порівняли б його з Олегом Куликом. Це такий перформер, котрий народився в Києві 61-го року народження він. Боже, ну це український художник-перформер, і скульптор, і фотограф. Міжнародну відомість він здобув у 90-х роках.
Такий один з таких варіантів його перформанс, де він поводився як собака. Людина, що демонстративно відмовляється бути людиною, його перформанс, де він перевтілився в собаку. Голий, на прив'язі, він кидався на людей. І це був перформанс. 90-й рік. Ви розумієте, що це значить? Після, оце ще Совєт Юніон тільки-тільки впав, і він оце... Я це бачу як така, знаєте, це як образ людини, котра вилізла із системи жадібної, кровавої, оце мізогіністичної, ненависническої системи до всього, що породжує в нас страх. А все нове невідоме, все нове страшне, навіть кохання страшне. Ви коли кидаєтесь в це кохання, ви повинні собі, я собі, всі собі віддавати такий, знаєте, рахунок давати на те, що кохання – це також готовність бути в болі. Не просто кохання дає оцей поштовх до зростання, але зростання нас як особистості, так чи інакше, воно завжди, як і народження, як і смерть, як і різні болячки, і різні всякі кризиси, через котрі проходить людина, це завжди через біль. І любов, і біль, але я не хочу сказати травматичний біль, котрий не дає нам іти вперед навіть до цього кохання, а той біль, котрий нас ламає і не дає змогу, як перебиває нам ноги, перебиває нам оці кастелі, що не дають змогу людині прийти. І особливо, коли ти хочеш йти, а на іншому проводі до тебе руки не простягають, не бачать, що тобі потрібна допомога, це фініш. Коротше, оце з цією такою людиною для мене цей перформанс пов'язаний, і ця собака, це оце людина, котра вигодована системою, людина, котра нагадує мені оце преславути російську культуру, на котру дрочать просто ці всі ліберальні течії, і особливо в Америці, в Європі та всьому світу, бо русня вкладає стільки грошей в пропаганду своєї культури, оце вся Достоєвщина, розумієте, оце вся мастурбація на маніацьку психологію, на оце все гидотне, оце на цю всю дебільну рефлексію якогось вбивці серійного кіллера. От на що воно мені схоже, от про що мені цей перформанс, от про що мені це говорив Олег. Не знаю, як по батюшки, мабуть, що треба звертатися до нього по батюшки, але, до речі, цікаво, хто може знайомий з цим перформером, напишіть свої враження, бо це класно, прям дуже хочу знати. Треба якось погуглити. Третій парфум від мого коханого, улюбленого Алессандро Гуальтєрі, і це також на зараз в мене нема флакону, може я його поміняю, він мені подобається, але не настільки, щоб отримати його в подарунок, але не настільки, щоб його купувати на зараз, бо є інші хотілки, котрі дуже-дуже хочеться. Але на зараз я поставила це все на паузу, бо треба допомагати нашій армії, і моїм волонтерам, з ким я співпрацюю. Так, до речі, мій інстаграм Martisha in the Sea, ви можете бачити отут, там мої роботи, там мої якісь думок небагато, бо я не дуже хочу ділитися своїми думками, але там є моє мистецтво і в тому числі мій перформанс. Тому Orto Parisi, і це Семіналіс, і це також в мене оце такий манюнчик. О, як я його люблю! Боже, як я його люблю! Мені безкінечно подобається цей аромат. Як я вже сказала, у Алессандро Гуальтєрі всі бази, вони такі урінарні. Якщо вам не подобається ця урінарія, то вам не сподобається Алессандро Гуальтєрі. Але ця урінарія тут обіграна грайливим таким молочним, таким тілесним молочним акордом. Це трошки про взбиті якісь вершки з ванількою, трошечки деревини. Чуть-чуть мені цього тут сандальчику, не знаю, чи то він є, чи ні. Ви побачите цю палітру. Нахер вона вам треба, але ви побачите. Провокаційний, класний аромат. Чогось в мене на нього слина. Доволі довго сидить оця вершковість, така лактонна. Він мені дуже подобається. Він дуже похитливий, похотливий. Коротше, він прямо такий. Хочеться одразу злигатися. Офігенський, агресивний. Але м'яка агресивний, знаєте, така БДСМ з дозволу, отак би я б його назвала. Класний аромат, дуже довго сидить, обожнюю його. Але не для всіх, точно не для всіх. Але якщо вам таке подобається, якісь трошечки ізвращення, котрі
Ну, що таке звращення, так? Ну, але якщо середньостатистичні аромати вам подобаються, а якісь авторські не подобаються, але ви хочете когось задушити, ну, з любов'ю, а вже ж, то треба брати ці семіналі 100%. Я хочу його, до речі, згадався, такий український еквівалент до цього аромату, це українська художниця, дуже експресивна живописниця, в неї є і графічні цикли, але мені подобається, що вона досліджувала, знаєте, ідентичність і політичну цю природу культури, і вона дуже в неї тілесні серії, тілесні картини. Це Влада Ралко, 69-го року народження, як моя мати, моя кохана любима мамочка. І оці її картини такі голі, такі неприкриті. Оце, знаєте, болд мистецтво. Оце мистецтво первобитне, з тілесністю, з деформаційністю оцих тіл. Мені дуже перекликається з цим ароматом. І оці контрастні кольори, ну все як в цьому парфумі. Класна актриса, артистка, бо вона там і кураторка, і все. Ну, коротше, подобається мені подобається, що це така неприкрашена, відкрита і дуже цікава, правдива мова, котру вона використовувала для розмов зі своїм глядачем. Надалі будуть пара парфумів, від котрих я хочу сказати їм до побачення, бо вони не тільки не подобаються оточуючим моїм альтернативним особистостям, я про це говорю, а й також саме мені, котру ви зараз бачите в такому гарному червоно-помаранчевому якомусь кольорі. Мої любі, це, Латафа. Оця штука куплена мною. Я чогось думала, що я його залишу собі, і мені він через якийсь час може розкриється. Я справді хочу його продати, мені не заходить цей аромат, і я вам скажу чого. Не дивлячись на те, що я люблю скандалі, всі такі історії, але забула сказати, що це в нас Латафа Руж Ана Абаєт. Сподіваюся, правильно говорю. Ну, таке пакування в них, їх Латафа, там є серія таких робіт, але це дуже солодка, шафранова, амброгексинові такі якісь штучки тут. Дуже, як з однієї сторони, як прикольні, як наче жжений цукор. Ну, бо це у нас на Франциса Кюрджана дюб зроблений. Вроді він класний, цей аромат. Але я не можу його на собі носити. Він мене душить, він в мене визиває прям нудоту на фізичному рівні. Через 15 хвилин на собі, а я люблю на шийну зону наносить собі, на волосся парфуми люблю наносити, але скажу вам, коли я його навіть наношу на руки, він собою він душить, це якась тотальна ароматна асфіксія. Для мене не можу його носити, це якийсь жах. І він ще, сука, сидить, просто безкінечно довго. Він в мене повний, я його прискала, може разів 4 по разу, і, це, ні. Це прям категоричне ні, прям дуже сильне, 100% ні. Хочу його віддати, продати. Коротше, не хочу його. Або обміняти. Може, комусь подобається така штука, я з радістю обміняю цей парфум на щось інше. Чого купила? Бо наслухалась всякої херні від різних неперевірених блогерів. Взагалі, спробувала і не сподобалось. Знаєш, це як, з якимось, я не знаю, з анальним сексом. Ти спробував, і тобі він не зайшов, або в тебе там кишка почала вилазити. Це як приклад, окей, або там, я не знаю, якийсь капрофілію хтось спробував і такий, ні, це не моє. Це в мене приклад такого. До речі, якщо порівняти з чимось, з якимось мистецьким твором, є у Андреса Серано, американський такий художник, фотограф, котрий у 1987 році створив серію робіт, де він поєднав релігійність з тілесністю, і він помістив невелике розп'яття, пластикове розп'яття у банку з сечею. І це така релігійна, тілесна, дуже символічна, якась дослідницька робота цього художника. От і мені чогось нагадало це саме це.
Доволі цікаво, ви знаєте, бо через сечу оце розп'яття, воно забринило оцими такими якимись дуже специфічним жовтим, таким майже е, сонячним світлом, оце розп'яття. Ну, наштовхує на доволі цікаві роздуми. Якщо забути саме про матеріали, і подумати про образність, і подумати про зміну сенсів, ну це доволі цікавий експеримент, я вам хочу сказати. Треба було це Peace Christ, треба її порозглядати ще з іншими якимись роботами, бо, здається, там ще не тільки ця робота, але ну скандал був просто надзвичайно, бо там було і богохульство його почало, і почалося це релігійні цінності. А, до речі, мені цікаво, чого є повага і люди, хто не вірить у якусь релігійність, а тут я саме кажу не про віру в Бога, а про релігійність. Ображаються ті, хто вірить в Бога, ну, в релігію, в релігійного Бога. А люди, хто не вірить, чого до них нема поваги? От чому воно нема до них поваги? Ну, я митець, я так бачу. Все. А релігія, ну, для мене це просто fairy tale. Знаєте, це якась казка, котру придумало суспільство, то чи інше суспільство, щоб нами керувати, щоб нас якось, щоб ми були заточені під щось конкретне. Ну так, це моральне, так, людський мозок примітивний настільки, що треба оце все нам казачки. Ну, що поробиш? Ми так сприймаємо реальності. З чим я не погоджуюсь, але ну давайте так, якщо не релігійні люди повинні поважати мистецькі прояви релігійних, то повинно бути навпаки, так чи ні? Бо це щось, що в нас? Подвійні стандарти? Дуже, це знаєте, попри суперечки, до речі, ця робота, вона стала дуже цікавим дискурсом за свободу мистецтва у штаті наприкінці 80-х років. І доволі цікава стала причиною, прикладом такого конфлікту, коли особисте бачення художника, його самовираження, коли воно вступає в конфлікт з соціальним і особливо релігійним. Ну, такий виклик, дуже такий виклик, котрий таку утримує культурну вагу, знаєте, як твір, і котрий кидає виклик, ну, якимось сприйняттю святостям, як в реальному тілесному світі, матеріалістичному і матеріальному, так і в сексуальному світі. Цікаво. Я не скажу, що я погоджуюсь з цим, але це цікаво дослідити. І що, мої любі, останній парфум також думала собі залишити чи ні, не залишаю собі чи ні. І також він ненавидить як мене, так і оточуючі. І якщо оточуючі ще більш-менш його сприймають, ну, бо він так близько до них не сидить, не розкривається. Якщо ви прийшли, 100% ви будете побачені, але ну я не можу. І я не хочу сказати, що оригінальна версія і перша версія, що вийшла, мені подобається, але оцей Камрад Дункан Латафа, про котрий я вже десь говорила на своєму каналі, він мені просто не заходить. Класне пакування, все офігенно. Сидить латавська парфумерія дуже довго, особливо цей, як і попередній. Але, ну, я не можу тут. Занадто багато всього. І дим, і така солодкість, нав'язлива солодкість, вона вульгарна, якась солодкість. Тут є ця кава, але вона якась, знаєте, це як наче ти нажерлась Бейлісу, напилась накурилась якихось дешевих цигарок. Ні, дешевих сигарел. І оце ти так пахнеш. Ні на чоловіках не люблю його, ні на жінках я його не люблю. Цілий флакон, треба від нього позбутися його, треба 100% позбутися. Класний, здається, аромат. Але настільки він душить, настільки він задушливий, він просто для мене, ну не подобається він мені. От прям якесь извращення, якесь, знаєте, чорті що з боку бантик. Не люблю, прям дуже перебор. От прям справді, це якась, як наче намагалась виглядати гарно на побаченні, а прийшла в бальному платі. Ну занадто. Це прям якийсь саркастичний перформанс. Я вам клянусь, мені не подобається така історія. До речі, думала, з чим його порівняти.
Не можу ні з чим порівняти, мабуть, окрім іронічних, якихось провокаційних і трошки еротичних полотен. Хоча ні, ви знаєте, з чим я його порівняю? З доволі сильним перформансом. Це фотографія, це фотографійна серія Анатолія Савадова, про котрого я розповідала на своєму англомовному каналі In Fragrance Delicto. Це серія робіт шахтарів у балетних пачках. Це такий скандальний проєкт. Ну, просто реальні шахтарі. І вони в цих балетних пачках. Мені цей перформанс дуже багатько про що поговорить, і назву він має Донбас Шоколад. Ну так, мабуть, із того він мені такий солодкий. Такий відеоарт, знаєте, сам перформанс. Бля, ну не можу, ну чесно, ну це занадто. Це перформанс, ця серія робіт, вона була презентована, значить, Савадовим. Він презентував, він показував, він виступав від України на венеціанських бієналі, на кількох венеціанських бієналі. І цікаві роботи. Серія, знаєте, така, як наче символ індустріальної культури через людське існування і намагання душі робітничого класу вийти з цієї посттоталітарної якоїсь тоталітарної системи, увійти в якийсь посттоталітарний, постсавковий якесь відродження. Але коли ці намагання ще не зрозумілі, коли душа бажає, а тіло ще не знає, як це зробити. От чогось отак от. Мабуть, це все, мої любі та кохані. Я впригнула в останній поїзд цього дня, і, як то кажуть, мабуть, не треба нічого класного очікувати від Дня Святого Валентина, коли він наступний після п'ятниці 13-го. Як цього року, як вчора. Плани порушені, але любов до себе є, повага, в першу чергу, до себе є. Допомагайте своїм волонтерам, донатьте перевіреним зборам. Якщо ви знаходитесь десь за кордоном, обов'язково підтримуйте діяльність ваших ком'юніті. Будьте собою, будьте щасливі. З вами була Мартіша, перформанка, артистка і художниця-парфум-любительниця. Люблю майже кожного з вас. Цілую, обіймаю. Слава Україні! Героям і героїням слава! А хто ці люди?